Всім відомо, що 5 хвилин сміху продовжують життя на годину. А як ви ставитесь до того, щоб збільшити собі життя на цілу добу? Треба просто відвідати двогодинний концерт студії «Мама хохотала», яка підкорила українську аудиторію своїми нон-стоп жартами, мініатюрами, номерами, котрі на Ютубі набрали вже мільйони переглядів. Тож сьогодні, 22 березня, талановиті молоді гумористи виступлять у палаці «Дозвілля Листопад» о 19 годині. Ви побачите жарти, які будуть показуватися вперше. Якщо ви постійно нікуди не встигаєте, вам не вистачає часу, щоб вирішувати свої проблеми, і ви взагалі не вмієте планувати свій день, то є два виходи. Перший – це взяти на озброєння думку, що керівництво не запізнюється, а затримується, навіть якщо ви взагалі безробітний чи ще студент. Така думка хоча б підвищує самооцінку. Або другий варіант – відвідати тренінг «Як встигати більше або де ховається час», що відбудеться у Полтавському університеті економіки і торгівлі. Наголошую, о 18 годині, не пізніше. Ну, спробуйте не запізнитися хоча б на тренінг. Ще одна цікава подія, яка відбудеться сьогодні, це проект City Talks, мета якого – комунікація з цікавими людьми у невеликому місті на різні хвилюючі теми. І сьогоднішня зустріч з Іриною Пономар присвячена, увага, барабанний дріб, плануванню свого часу. Неочікувано, так? Тож відома полтавчанка розповість, як все встигати і при цьому не забувати дихати та насолоджуватись життям. Тож поспішайте, 10 година, Львівська кав'ярня. Якщо вас цікавить японська культура, ви божеволієте від аніме та сакури, то вочевидь і живопис японців вас зацікавить. Відвідайте майстер-клас «Суміє», що організовує освітній центр за адресою вулиця Пушкіна, 52. Початок о 18 годині. У мене все, і я кажу вам «кьйої цінічі», що по-японськи означає «гарного дня, ви сьогодні все встигнете». Let's go!